Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас найсмачніша шарлотка. 4 яйця. Сюди додаємо стакан цукру. Спочатку збиваємо яйця. Хочу сказати, що це самий найсмачніший і найпростіший рецепт. Збиваємо. Стакан цукру. І знову збиваємо. Далі додаємо стакан муки, один стакан борошна і знову збиваємо. І теж збиваємо. Буду виключати? Виключай. Далі беремо таку форму, застеляємо пергаментом, застеляємо і 4 яблука. Дно застеляємо яблуками. Кришимо яблука таким чином. Ну і трішки посипаю цукром, не багато. Заливаємо нашою сумішю. Отака краса виходить. Ставимо в духовку, яка розігріта через 30 хвилин. Виключаємо духовку. Ми при температурі 220 градусів. Дістаємо шарлотку з духовки, тоді коли вона охолонула. І у нас вийшла дуже смачна, соковита, румяна шарлотка. Спробуйте, не пошкодуєте. Дуже смачно. Все улітає за 5 хвилин. З'їдають миттєво. І головне, швидко і смачно. Хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал. З усіх вас лайки і коментарі. Дякую, що були зі мною.
До нових зустрічей на моїй каналі. Мій канал називається Соняшники. Соняшники, які готують смачно. Усім друзям чудово, дякую за підтримку, смачно. Дякую за ваші лайки і за ваші коментарі. До нових зустрічей. Гарного дня, чудового настрою, приємного.